спіралі, обертання, стрибки та повільні кроки. Таким елементам фігурного катання вже навчилась Тетяна Оборончук. 14-річна дівчинка наполегливо тренується по 6 днів на тиждень впродовж 4 років. Має перший юнацький розряд та мріє про світову арену. У нас в місті Вінниця такий вид спорту дуже рідкий. Интересно заниматься ним, потому что больше никто не занимается. А от хлопці з Тріо Максимум професійно ані фігурним катанням, ані будь-яким іншим льодовим видом спорту не займаються. Хоча іноді і виходять на ковзанку, аби згадати дитинство. Шайбу робили, пам'ятаю, з каблука від ботинка, і це була шайба, а клюшки витесували з гіляк і вперед, це був хокей. Взагалі круто, цікаво, навіть вмію назад повертати так. Вже їдеш назад. Я сюди прийшов з тренування з стадіону, я займаюся постійно зимою, літом, весною, осінню. Я плаваю, більше люблю лижі, ніж коньки, тому що падати м'якше. Буквально 2 роки назад тільки навчився на них кататися. І що саме головне, з першого разу став і поїхав. Дуже любив грати в хокей, але так як я з села, коньків у нас не було. Ходили на ставок, витісували собі хокеїчки, бо теж не було що купити. І так собі грали. Та цього разу демонструвати свою вправність хлопцям не довелось. Вийшли на лід в звичайному взутті, аби заспівати на 3-му дні народження льодової арени. Сюди для підтримки фізичної форми і просто розважитись вінничани приходять охоче і зовсім не бояться набити синців. Не було определеної секції, не було определених навиків, але в принципі льод люблю, кататися вмію, катаюсь сам, нікуди не хожу, не займаюся, але тим не менше дуже подобаються льодові види спорту. Це дуже гарно, це для людей, які цим займаються, це дуже велика праця, просто дивлячись на них, насолоджуєшся. Для зручності городян цього року на льодовій арені встановили ще й глядацькі трибуни. Тепер більше як 500 охочих одночасно зможуть з комфортом спостерігати як за тренуваннями хокеїстів та фігуристів, так і їхніми змаганнями. У нас тут проводяться хокейні матчі, як у юніорів, так і взрослої команди, достатньо серйозного рівня. Тобто Українська хокейна ліга внесла нашу площадку в план, в обов'язковий план сражений між командами в рамках цієї ліги. Тобто у нас іноді достатньо часто тренується команда київська «Сокол». Одночасно льодовий майданчик вміщує 200 чоловік і готовий приймати своїх відвідувачів 7 днів на тиждень з самого ранку і до пізнього вечора. Початківцям тут запропонують ковзани на прокат, професіоналам – можливість нагострити власні леза.